Зараз зосередимось на Сполучених Штатах. Вони опублікували відео перехоплення російськими винищувачами американського безпілотника MQ-9 Reaper. На них чітко видно, як російські Су-27 атакують безпілотник Сполучених Штатів, який законно перебуває у міжнародному повітряному просторі над Чорним морем. MQ-9 не ніс жодних ракет і мав на меті лише розвідку. То навіщо росіян збили американський дрон? Тут влада Цимбаленко з'ясовувала. Російські винищувачі Су-27 полюють на американський безпілотник MQ-9. Це ранок 14 березня. Американський БПЛА виконує стандартний розвідувальний політ над міжнародними водами Чорного моря. На відео, що опублікувало Європейське командування Збройних сил США, видно, російський винищувач пролітає над безпілотником і скидає на нього пальне. А потім знову ворожий літак робить проліт і ще раз скидає. Після цього сигнал з MQ-9 втрачається приблизно на хвилину. А коли з'являється знову, видно, що гвинт у безпілотника пошкоджений. Через це американські сили змушені затопити його у міжнародних водах, аби він не потрапив у чужі руки. Це офіційна версія Міністерства оборони Сполучених Штатів. Цей інцидент демонструє брак компетентності. До того ж, він є небезпечним і непрофесійним. Командувач військово-морськими силами США в Європі та Африці наголосив, літаки США та союзників продовжать працювати у міжнародному повітряному просторі. За даними Пентагону, зазнав пошкоджень і російський літак, однак обидва Су-27 успішно приземлилися. Та на Росії версія своя, нібито їх винищувачі у контакт з дроном не вступали і той сам упав після різкого маневрування. І сам дрон ще й порушив те, що Кремль називає повітряним режимом, який діє, відколи Росія напала на Україну. А на своїх пропагандистських каналах висувають ще й цікавіші версії, які, звичайно, звучать, ну, дуже правдоподібно. Був повріждений пропелер. Ким він був повріждений, як, що, от нашим Су. Що мається в виду, взагалі, ёлки-моталки, так сказати, да як це був повріждений, що там, хтось виліз і напильником щось повредив, або що, задів? Подлетів. Безпрецедентна подія чергового російського тероризму сталася в день 10-го ювілейного Рамштайну дипломатичної зустрічі міністрів оборони кількох десятків країн світу, де обговорюють поставки зброї для України. І посеред зустрічі міністр оборони Сполучених Штатів телефонує очільнику Міноборони РФ Шойгу. В розмові наголошує, США продовжать літати там, де це дозволяє міжнародне право. А Росія повинна оперувати своїми бойовими літаками у безпечний та професійний спосіб. Я щойно провів телефонну розмову з моїм російським колегою, міністром Шойгу. Як я неодноразово говорив, важливо, щоб великі держави слугували моделями прозорості та комунікації. І Сполучені Штати продовжать літати та діяти відповідно до міжнародного права. Та те, що інцидент міг бути ненавмисним, в Штатах теж припускають. Однак це не має значення, оскільки безпілотник перебував у міжнародному просторі за понад 100 кілометрів від Криму. А те, що Росія нібито визнала півострів своїм, це тільки їх видумки. Коли ви чуєте, що росіяни говорять про наближення цього безпілотника до їхнього повітряного простору в Криму, то Крим – це Україна, і ми здійснюємо ці операції в тісній координації з нашими українськими партнерами. Рутинний інцидент. Так ситуацію прокоментував міністр закордонних справ України в інтерв'ю BBC і запевнив, це буде повторюватись. Поки Росія контролює Крим, такі інциденти будуть неминучими, і Чорне море не буде безпечним місцем. Тож єдиний спосіб запобігти подібним інцидентам – це фактично вигнати Росію з Криму. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. Навіщо ж росіяни вирішили таки підбити MQ-9? Версії різні. Одна з основних – аби дістати уламки та спробувати зробити схожий для власного використання. Однак, на думку експертів, це їм не вдасться навіть з допомогою Ірану чи Китаю. Американці вже заявили, що програму, яка управляла всіми тими устройствами самої машини, вони вже списали. А то, что касается непосредственно самих железок, но они смогут только копию создать, дубликат, и то не в лучшем виде. Метод копирования, он все равно займет какое-то время, 2-3-5 лет, для того, чтобы этой технологии достичь. Інша версія – випробування на міцність США і наших союзників. Таким чином Путін визначає для себе межу дозволеного. Росія, очевидно, займається відповідним пошуком і відповідного встановлення у цих самих червоних ліній, за які вона може перейти, за які вона переходити не може.
і де от конкретно ця межа ескалації, і з іншого боку намагаються цю саму червону лінію відсунути подалі. А вони так само, я думаю, намагаються натиснути на Сполучені Штати, щоб, наприклад, Сполучені Штати зменшили розвідку. І це ще одна версія – максимально засліпити розвідспільноту США та України, оскільки росіяни постійно тримають у Чорному морі носії ракет морського базування класу «Калібр» і хочуть приховати цей факт, аби українські ППО було недостатньо часу для реакції. Ціна втраченого американцями МК-9 – близько $30 мільйонів. Їх у Штатах близько 300. В Американському інституті вивчення війни запевняють, цей інцидент не призведе до прямого конфлікту між США і Росією. Влада Цимбаленко, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини».